Виборча кампанія 2020 в Україні завершилася. Закарпатці, як і жителі інших регіонів, обрали нових мерів, голів сільських і селищних рад та депутатів до рад усіх рівнів. Другий тур в нашій області відбувся лише в Ужгороді в неділю 22 листопада. Городяни обирали мера міста. Кандидатами були Віктор Щедай та Богдан Андрієв. Останній здобув перемогу з незначним відривом. Своїми висновками щодо другого туру волевиявлення в обласному центрі днями поділились місцеві спеціалісти, соціологи та політологи. З приводу кампанії під другий тур загалом. На жаль, вона була не менш беззмістовна, як і перший тур. Єдина відмінність в тому, що було в рази більше бруду. Ось, тобто чорний піар, я не знаю, чи це було свідомо чи не свідомо, але обидва штаби мізистку намагалися компенсувати, не знаю, чи відсутність креативу. Ті настільки захопилися бомбуванням «Слуги народу», що не помітили, як пройшло ОПЗЖ. На місцевих виборах 25 жовтня на Закарпатті здійснили свій громадянський обов'язок близько 41% виборців. Що стосується явки на другому турі в Ужгороді, то прихід людей на дільниці був ще нижчим. Явку прокоментував представник громадянської мережі «Опора» у Закарпатській області. 25 224 виборці у неділю, період з 8 до ранку до 8 вечора, знайшли час, щоб прийти на дільниці і взяти участь у голосуванні. А 68 802 бюлетені, вони залишилися невикористаними. Тобто це ті бюлетені, які були надруковані для виборців, вони не прийшли, ці бюлетені були погашені. Про нову виборчу систему, яка буде вже наступні парламентські вибори, то там явка буде багато чого значити, зокрема для області. Якщо ми покажемо велику явку, то це буде означати і велику кількість мандатів, якщо це буде порівняно з іншими округами. Це буде мати певне значення. Ну, а що стосується виборів до облради, то, кажуть спеціалісти, єдиного переможця немає. Однак є лідируюча партія. Найбільше голосів здобуло рідне Закарпаття, але сказати, що вони там здобули повну владу, ми не можемо. Так? В той же час, порівнюючи з 2015 роком, можна сказати, що там команда Балоги, яка була єдиним центром, зараз команда Андрія Балоги, що вони дуже втратили. Що стосується обласної ради, насправді там сенсацій не сталося десь особливих. Можливо, якісь партії набрали більше, ніж прогнозувалося, інші набрали трошки менше, ніж прогнозувалося. Але зазвичай прогнозувалося, що їх буде 7-8 в обласній раді, так і сталося. Ми маємо 8 політичних партій, будемо мати 8 фракцій. Те, що однозначно у нас буде новий голова адміністрації, це вже видно, оскільки не можна суміщати посаду депутата. Да? Насамкінець варто додати, уряд затвердив звільнення Олексія Петрова з посади голови Закарпатської ОДА, який очолював її з 22 квітня 2020 року. Натомість пан Олексій отримав мандат депутата Закарпатської обласної ради.